Поки весь світ в очікуванні глобального потепління, спортсмени-фігуристи вже думають, як же будуть без льоду, якщо зміниться клімат. Зовсім недавно вони перейшли на фігурні роликові ковзани та щодня доводять, що це не тільки вулична забавка. Таке катання на роликах вже можна віднести до виду мистецтва, адже кожен рух, який виконується, треба зробити бездоганно. Ідея фігурного катання на роликах не нова. Спеціальні ковзани зробили в США. Зараз лише в декількох країнах світу можна побачити виступи таких артистів. Особливою популярністю вони користуються там, де спекотна упродовж усього року. Спорт дуже популярний в арабських країнах, так як там за неймінням льда розкручують імені роликових коньків з фігурними елементами. І от цим ми виграємо, тим, що ми можемо виступати в жарких, сухих країнах на будь-якій поверхності, дайте нам тільки покриття. Вулична культура катання на роликах у виконанні майстрів має безліч відмінностей. По-іншому зроблені самі ковзани, кидається в очі і відсутність захисних елементів на артистах. Втім, такий екстремальний вид спорту теж має свої небезпеки і до них треба бути готовими. Травматичность такая же самая, как на фигурном катании. Это растяжение связок, ну и, может быть, ушибы немножечко больше, чем на льду. Яна та Павло сьогодні готові вийти у людні місця, щоб показати охочим свої вміння. Втім, мріють вони про відкриття окремого майданчика для фігурного катання на роликах. Хотілося б, щоб у нас була хоча б якась площадка, ролер-дром для таких любителів, як ми. Ну, ми якби вже не любителі, ми професіонали, але я думаю, що багато нас підтримали в цьому. Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.